Шановні друзі, доброго дня. Триває 46-та доба активної фази російсько-української війни. Противник, який спочатку наступав на 9 оперативних напрямках, зараз ледве має 2 напрямки. Один з них – Маріуполь, інший – це північ зони ООС. Точніше, 2,5. Це намагання взяти наші райони оборони на південному заході Луганської області, Рубіжне, Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Та йому поки це не вдається. І від Ізюма на південь, на південний захід також. Що також не вдається йому так жваво, як він хотів. Вчора пробував наступати, успіху немає, не мають, встали. Бої тривають вуличні в Маріуполі, важкі бої. Наші війська тримають оборону. І ще один напрямок, де противник намагався робити тактичні наступальні дії, це населений пункт Олександрівка в Херсонській області. Успіху не мав, загалом поніс втрати біля близького чисельністю близько ротної тактичної групи. Наші війська також продовжують контрнаступальні заходи, контролюють північ України від Київщини до Харківщини. В районі Харкова противник зосереджує резерви, підтягує ремонтні підрозділи, які мають забезпечити введення нових сил підрозділів Збройних сил Російської Федерації в бій. Але там навіть погода за нас. Не ближче 10 діб, прогноз погоди – це осадки. Причому осадки 50 мм, які мають випасти, це означає, що противнику буде дуже важко наступати. Тому що розв'язана земля, як ми бачимо, і небо працює на нас. Загальні втрати ворога на сьогодні орієнтовно становлять. Особового складу 19 300, танків 722 одиниці, бойових броньованих машин 1911 одиниць. Артилерійських систем 342 одиниці, реактивних систем залпового вогню 108 одиниць, засобів ППО 55 одиниць, літаків 152 одиниці, гелікоптерів 137 одиниць, автомобільної техніки 1384 одиниць, кораблів, катерів 7 одиниць, цистерн з паливно-мастильними матеріалами 76 одиниць, БПЛА оперативно-тактичного рівня 112 одиниць, спеціальна техніка 25 одиниць і пускові установки оперативно-тактичних ракет 4 одиниці. Повітряні сили наші, згідно з їх доповіддю за добу, збили 3 літаки, вертоліт, 5 безпілотних літальних апаратів та 4 крилаті ракети. Взагалі, коли я дивлюся на те, як використовують військово-космічні сили Російської Федерації, мені здається, що в керівництві воєнному або політичному керівництві Російської Федерації сидить штук 5 шпігунов. Тому що так нищити головну ударну силу всіх своїх збройних сил можуть лише шпигуни. Тобто росіяни стрімко втрачають авіацію, як таку. Один з головних чинників на полі бою. І продовжують її втрачати. Ну, честь і слава. Нагородимо найвищими наградами українських збройних сил по результатам цієї кампанії. Ще один цікавий факт. Бойові кораблі, які Російська Федерація, які діють в басейні Чорного моря, почали зафарбовувати бортові номери. Знаєте, чому це робиться? Тому що вони хочуть приховати втрати, які вони несуть. Це, звісно, не потоплені кораблі, хоча хто зна, але ушкоджені так точно. І оскільки вони бувають однотипні, вони хочуть приховати, який саме корабль був уражений. Це означає, що ми б'ємо їх воєнно-морський флот. Сьогодні окрему подяку хочеться сказати нашим прикордонникам. Прикордонники – це дуже важка і особлива військова служба. Прикордонники перше зустрічають ворога. Уявіть собі, при всій повазі до піхоти, а я сам піхотний офіцер за походженням, піхота має сусіда справа, зліва, підтримку ззаду. Прикордонник, який зустрічає війну, це маленька застава або загін, який має 30 або 15 осіб, пост, на який насуваються ворожі колони або російська танкова дивізія. Відійти ти не можеш, це ганьба. Здатися ти не можеш, це проти військової честі. Ти зустрічаєш бій в абсолютно безнадійній ситуації. Так от, за нашими даними, жоден прикордонник не відійшов на початку конфлікту. Всі прийняли бій. Хто загинув, хто потрапив до полону. Але ми пам'ятаємо про них, це справжні герої, робимо все, щоб повернути тих, хто потрапив до полону. Зараз наші прикордонники повертаються до охорони державного кордону України на півночі. А за попередніми даними, сьогодні в Маріуполі один із старших офіцерів прикордонних військ, будучи оточений ворогами і поранений, підірвав себе разом з радіостанцією, щоб вона не дісталася противнику. І останніми словами в радіостанції були «Слава Україні!».
Низкий уклін, шана і честь нашим прикордонникам. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна.